Вітаю вас в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні в Україні День пам'яті – 100 років з дня початку червоного терору, злочинної репресивної політики комуністичного режиму. Зазначу, 5 вересня 1918 року радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор, який мав боротися з контрреволюційною діяльністю, спекуляцією і злочинами. Так званих класових ворогів ізолювали у концентраційних таборах. Всіх осіб, причетних до білогвардійських організацій, змов і заколотів вбивали. На території України червоний терор розпочався у січні 1918 року із вторгнення загонів Муравйова. Під час штурму Києва він влаштував у місті різанину. Червоний терор – це заходи більшовиків, які були направлені на залякування населення різних груп після захоплення влади більшовиками. Він передбачав боротьба з ворогами і попередження майбутніх виступів, так вони це пояснювали. У великому рахунку воно мало ознаки масової конфіскації, грабунків, арештів, розстрілів, примусові безкоштовні роботи, відправлення на фронт воювати, штучно організувати грабунок, а це все було до голоду. Декрет дав дозвіл на існування, створення окремих таких концентраційних таборів, де утримувалися бувша знать, підприємці, інтелігенція, так звані білогвардійці і все інше. Від цього червоного терору загинула, починаючи сім'я російського імператора Миколи ІІ, тисячі-тисячі людей, які були російською і українською інтелігенцією, звичайних громадян. І, чесно кажучи, результатом цього червоного терору було створення уже зразу через місяць після приходу більшовиків до влади, в грудні 17-го року, такої одіозної структури, як Надзвичайної комісії по боротьбі з контрреволюцією, так званої ВЧК, яку очолив Дзержинський. Цієї доби на Тернопільщині 430 разів викликали швидку допомогу. У Тернополі за ніч було 65 викликів, за добу – 163. Надзвичайних подій цієї ночі не ставалося, повідомила старший лікар швидкої допомоги Олена Ляскувець. Люди скаржились на біль у серці, тиск та високу температуру. І до новин спорту. Національна жіноча збірна України з футболу перемогла збірну Угорщини у кваліфікаційному матчі Кубку світу 2019. Поєдинок завершили з рахунком 2-0. На другій хвилині гол у ворота суперників забила Дарина Кравець, 22-й номер жіночої збірної України. Дарина Апанащенко на 31-й хвилині подвоїла перевагу українок. Дивіться, як це було. Найкраща емоція – це рахунок на табло, він позитивний, закінчуючи відбірковий цикл перемогою, це завжди приємно і в стратегічному, і в емоційному плані, що там розглядати всю гру, то перший тайм нам більш краще вдався, і забиті м'ячі, і контроль гри, другий трошки був не такий результативний, більше емоційний. Тому що треба було витримати стратегію, не пропустити якийсь шальний м'яч, щоб потім взагалі не було важко. Тому трошки різні по емоційній складової два тайми. Але підсумкова ситуація на користь національної збірної України. Це приємно. На цю пору у мене все. До зустрічі о 8-й годині.